Рівному попрощалися із двома бійцями, які загинули на Донеччині. Зазнали першого в області ракетного удару. Жителі села Вересневе пригадали початок широкомасштабної війни. У ЦНАПі медпрацівники почали вакцинувати від коронавірусу, тестувати на гепатити та вимірювати рівень глюкози. У Здолбунові відкрили виставку довоєнних світлин 40 загиблих захисників громади. Сьогодні у Рівному в річницю початку повномасштабного російського вторгнення в Україну на Алеї Героїв кладовище Нове вшанували пам'ять тих, хто на ній похований. Тут спочивають герої Небесної Сотні, учасники АТО, ООС і ті, хто загинув після 24 лютого минулого року. На вшанування прийшли рідні та знайомі учасників 9-річної російсько-української війни. Боже, святий, рідні, святий, безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий, крепкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Ми за спиною наших захисників не отримуємо кулі і осколки, тому що вони впилися і вп'ялися в їхні груди, голови і серця. Надалі вони не пролетіли, і тому ми тут сьогодні, так зі сльозами скорботи, так з втратою непоправною, так і з біллю, але також і незламністю, тому що це була їхня мрія, за яку вони полягли. Мрія мужності, мрія найвищої честі. У Рівненській тергромаді сьогодні провели в останню дорогу 50-річного сержанта Володимира Зрічнюка та 51-річного старшого сержанта Валерія Павлюка. Обидва загинули на Донеччині. Квасилівчанин Володимир Зрічнюк після початку повномасштабної війни добровольцем пішов у військкомат. У жовтні вирушив у найгарячіші точки. Зрічнюк також людина з нелегкою долею. Рано втратив батьків. Виховувався своїм старшим братом, добровідомим в Рівному, Андрієм Івановичем Зарічнюком, батьком-вихователем багатьох дітей-сиріт. Це родина з величезним серцем, котра займалась вихованням чужих обездолених діток. Вони віддавали все. І коли розпочалась війна, Андрій сказав, що його брат не зміг бути вдома і сказав, хто як не я, хто буде захищати цих дітей. Володимир Зрічнюк загинув 19 лютого від осколкового поранення у груди під селом Білогорівка Донецької області. Двома днями раніше, 17 лютого, під час ворожого обстрілу в районі Бахмуту загинув рівнянин Валерій Павлюк. Учасник Революції Гідності, ветеран АТО, у перші дні повномасштабного вторгнення став до лав Збройних сил. Він був командиром відділення 14-го стрілецького батальйону. З Валерою я познайомився в лютому 22-го року. Ми разом розпочали службу по мобілізації. Він разом зі мною, з нашими побратимами, ми служили в роті охорони Рівненського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. В подальшому він був бойове бажання і був переміщений в 14-й окремий стрілецький батальйон. Як людина, дуже позитивна людина, не можу абсолютно жодного слова сказати негативного про Валеру. У Валерія Павлюка залишилася дружина та двоє синів. У Володимира Зрічнюка – донька та дружина. Поховали загиблих бійців на Алеї Героїв у Рівному. Руслан Сивуляк, Назар Мітріган, Суспільне новини, Рівне. На Рівненщині за рік повномасштабної війни в Україні повітряна тривога лунала 351 раз, повідомляють у прес-службі військової адміністрації області. За даними онлайн-ресурсу «Карта повітряних тривог України», станом на сьогодні загальна тривалість повітряної небезпеки становила майже 15 днів. Окрім того, за рік війни російські війська завдали 18 ракетних ударів по території Рівненщини. Їхніми цілями стали злітна смуга аеропорту, військові об'єкти, дві нафтобази, телевежа, залізниця, авторемонтна станція та дві електропідстанції. Також обстріляли територію в полі неподалік кордону з Білоруссю.
Такий шок був, здивування. Думав, куди дітей дівати, куди бігти, що робити. Житель села Вереснева Руслан Потопа пригадує перший день повномасштабного вторгнення на територію України. Що дивились по інтернету, там ніхто не вірив. Ну, лично я думав, вони там весь час ці війська ходять туди-сюди, туди-сюди. Але коли я йшов на роботу, я застав на зупинці. Діти в школу не пішли. Ну, такий, як казала ця жінка, я слухав стрес. Село Вереснева – найближчий населений пункт до Рівненського аеропорту, у який завдали перший в області ракетний удар 25 лютого минулого року. Той прильот був, я в вагончику на роботі сидів, як бабахнуло. Я вискочив, потім знов, думаю, дзвоню до хати, бо що там трапилось. Ну, така реакція, звісно, всю життя, знаєте, мечтав про таке, як люди кажуть. 24 лютого у Великомелянській громаді, куди входить, зокрема, село Вереснева, почали розгортати блокпости та готувати громаду до оборони. Членами наших мешканців громади ми, відповідно, змогли розгорнути 11 блокпостів, саме в'їзди-виїзди до нашої територіальної громади. Всіляко люди допомагали, хто віз пісок, хто щебінь, хто мішки, хто колеса, хто допомагав їжаками. На той момент, в перші дні, це було 405 внутрішньопереміщених осіб. Ми надавали для них притулок тимчасовий, тобто 3 дні вони могли в нас перебувати у закладах освіти, дошкільної освіти, загальної середньої освіти. Для них було облаштовані відповідно місця. Вони в нас перебували 3 дні, ми їх харчували. Крім того, місцеві почали збирати одяг, продукти, а ще готувати обіди для військових. Почали робити кожний ті речі, які потрібно було робити на той момент. Одні почали робити в дуже великій кількості коктейлі Молотова, підвозились різні речі, які необхідні для того, щоб це можна було зробити. Друга група людей почали організовуватися, ставити, будувати блокпости. Приблизно за добу 75 чоловік несли службу на місцях по охороні громадського порядку, по перевірці підозрілих осіб. Також було створено мобільні групи, які цілодобово, найбільше вночі, рухались по всіх населених пунктах на автомобілях. Ми справилися, ми змогли це все зробити. І вже сьогодні, я з певністю можу сказати, що цю дату, яка ось-ось наближається, ми зможемо зустріти її з певністю і вдячністю для наших Збройних сил України. Адже вони є неймовірні, ми віримо в них, ми віримо в те, що Україна переможе. І однозначно ця боротьба буде на нашу користь. І перемога буде на нашу користь. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне. Є перестороги у мене по жіночій лінії, по родині. Після 50 майже у всіх підвищені цукри. Рівнянка Оксана Ігнатова – одна з тих, хто вирішила перевірити рівень глюкози в організмі. Каже, про можливість це зробити у рівненському ЦНАПі дізналася з інтернету. Розумієте, я працюю, в мене плаваючі вихідні. І ось, щоб записатися, зробити, там здати аналіз на цукор чи на кров, тому треба записатися до сімейного лікаря, що не завжди дуже удобно, бо може не бути просто талончика на той день, коли в мене вихідний. А так просто підійшла, зробили швидко, зручно. Цукор я перевіряю постійно, а із таких нових послуг я скористався, це перевірка на гепатит Б і гепатит С. Мені просто було цікаво, тому що я далеко вже в минулому болів гепатитом А. Вирішив перевірити гепатит Б і гепатит С. І плюс те, що зараз всі перевіряють сатурацію. Але все добре, все хорошо. Здійснюють медичні послуги у ЦНАПі медпрацівники Центру первинної медико-санітарної допомоги «Північний». Приймають всіх охочих без наявності документу, що засвідчує особу. Тут у нас можна здати, визначити рівень глюкози, провести експрес-тести на гепатит Б, гепатит С, ВІЛ-інфекцію, також провести вакцинацію від коронавірусу. Виводити це в базі? Так, цю інформацію ми потім вносимо, особливо про вакцинацію. Всю інформацію потім пацієнт може дізнатися у сімейного лікаря. У зв'язку з тим, що зараз період епідемії, різні вірусні захворювання, тому ми розуміємо, що це дуже зараз нагальне питання для клієнтів. Може скористатись будь-хто? Будь-хто. Навіть працівники різних установ, узнавши, що в нас відбувається така акція, приходять і кажуть, як це зручно.
Зі слів Людмили Стригунової, скористатися медичними послугами у ЦНАПі можна впродовж наступного тижня, а саме у понеділок, середу та п'ятницю з 9 ранку до 15:00. Катерина Сірук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне. На Рівненщині для проживання внутрішньопереміщених людей відкрили містечко з 12 модульних будинків. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Коваль, у них поселять 40 переселенців. Це офіційно працевлаштовані ВПО, мами з дітьми, військовослужбовці, люди з інвалідністю, вузькопрофільні спеціалісти, яких потребує громада. Нагадаємо, зводити модульні будинки розпочали ще в листопаді минулого року у Радивилівській громаді. Це містечко є першим подібним в області. До будинків проведене водовідведення, електро- та водопостачання. Виготовило будинки, релоковане з Харківщини на Рівненщину підприємство. На це вони витратили з обласного бюджету понад 11 мільйонів гривень. Коли ми сюди приїхали, 8 квітня, то нас люди поселили, жили. Такі емоції добрі, що ми такого ніколи не чекали, такого внимання, що до нас так віднеслися. Ми ні разу ні від кого поганого слова не чули. Навіть не то, що слова, навіть погляда. І в магазинах, і в транспорті, кругом. Мені кажеться, що ми тут прожили все життя. На рівні тергромади була створена комісія, і комісія розглядала заявки людей і визначала. Пріоритетом була потреба та те, що люди вже зайняті в громаді Радовило, вже десь працюють. Кошти виділені з обласного бюджету, громада допомогла і співфінансувала проєкт з підведенням всіх комунікацій, тобто електроенергія, вода, стаціонарна підведена сюди. Це мій сусід Саша. Двоє маленьких хлопчиків, які потребують батька, дружина. Просто ми дуже часто зустрічалися на вулиці, ми могли поспілкуватися. Коли це дізналися, мені дуже страшно стало. Здолбунівчанка Олена Максименко показує фото сусіда Олександра, який загинув на російсько-українській війні. Ці та інші світлини захисників експонують у місцевому краєзнавчому музеї. Виставку приурочили до річниці повномасштабного вторгнення. Дуже багатьох цих людей знала особисто, хтось сусід. Хтось чоловік сестри, хтось просто. В Долбуні місто невеличке, і один одного ми всі знаємо в обличчя. Дуже сумно на це все дивитись. Молоді люди, жити. Але все це було не задарма. Співорганізаторка виставки Юлія Люкшин розповідає, що загалом представлено фото 40 загиблих земляків. Ми почали до друзів телефонувати, до батьків, до дружин, до сестер. По крупинці фактично збирати про кожного якісь деталі інформації, якісь особливості їхнього життя. Фото для експозиції збирали 2 місяці. Кожен з родичів, вони сьогодні, до речі, були, вони казали, у мене є ще фотографії, вони нам будуть ще присилати, ми будемо доповнювати цю експозицію, наповнювати, щоб от ось такі діти могли ознайомитися з їхніми обличчями. І те, що це ж були звичайні хлопці, вони жили звичайним життям, але прийшло 24 лютого, вони вдягнули камуфляж і пішли захищати, щоб з Долбуні не прийшли москалі. Всі бачать оці фото, які вже асоціюються у нас з смертю, де вони на портреті, де вони потім на могилах, і це вкрай важко сприймати. Але ці люди, вони ще й жили, вони мали щось, і ми вирішили створити невеличкий музейний архів, щоб зібрати ці всі прижиття і фотографії. Ці очі, ці посмішки, ці обійми, вони дуже багато чого вартують. І я хочу, щоб їх запам'ятали не такими військовими, якимись серйозними, з автоматами, а людьми, бо вони всі були людьми. Виставка триватиме до 24 березня. Відвідати її можна за попереднім записом. Ольга Ворищук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне. Thank you.
новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.